нападника, який наводив ворожі ракети по Рівному, затримали. Неповнолітня вбивця тварин, яка публікувала відео своїх знущань над чотирилапами у своєму телеграм-каналі, та горе-крадії, які після гостин у селі на Рівненщині викрали автомобіль, аби доїхати додому. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі про таке. Рівне у вогні. Росія вдарила крилатими ракетами по енергетичній інфраструктурі міста. Немає управи. Рівненська компанія з пригону авто знову обдурила українців на майже мільйон гривень. Фотосесія на кладовищі. Неповнолітні, розпиваючи спиртні напої на пам'ятниках померлих у центрі скандалу. Рівне у вогні. Під час масштабної ранішньої повітряної тривоги у суботу, 22 жовтня, ворог поцілив в один із об'єктів критичної інфраструктури міста. Через це по всій області фіксувалися періодичні перебої з електропостачанням. Внаслідок ракетного удару розпочалася масштабна пожежа. На її гасіння відразу виїхали вогнеборці Рівного. Які наслідки злочину Російської Федерації та чи є постраждалі, дивіться в матеріалі далі. З 10 жовтня окупант почав обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. На 241-й день повномасштабної війни ракети прилетіли і на Рівненщину. Близько 9-ї години ранку в області прогриміли потужні вибухи. Декілька ракет потрапило у критичну інфраструктуру. Я був на вулиці, і нас волною відкинуло. Навіть головою вдарився, мені балкон розвалило. Отут. Якраз вона впала, видно, там волна, і вибило всі вікна. Навіть холодильник відкрився. Всі вікна повилітали. І вирвало цього. Кругом. Ото цілий день вбирав. Цілий день. Сюди все в стекла. Так попало якраз на мій балкон. Удар получився. Серія вибухів у Рівному, а далі густий чорний дим та вимкнення електрики. Окупант наніс декілька ракетних ударів по місту та області. Вибухова хвиля від удару по об'єкту критичної інфраструктури у Рівному була настільки потужною, що у будинках, які знаходяться по сусідству, повибивало вікна та поруйнувало будинки. Одразу після вибухів усе місцеве населення з місця влучання евакуювали та надали усю необхідну допомогу. Без жертв обійшлось, повторюю, дякуючи Богові, Збройним силам України. Всі мешканці прилеглих територій були оперативно евакуйовані, відвезені автобусами в територіальний центр соціальної підтримки. Була надана вся необхідна допомога, психологи, гарячий чай, теплий одяг на випадок потреби. Всі були всім забезпечені. Заклади охорони здоров'я оперативно одразу мені прозвітували про готовність і розгорнули всі свої сили і засоби. Комунальні служби вже прибрали все на місці події. Зараз відбувається поклейка тих щілин, які були утворені внаслідок удару. Відбувається закриття вікон. Над ліквідацією пожежі працювало 16 одиниць спецтехніки ДСНС та 99 чоловік особового складу. 81 надійшло нам повідомлення на ОКЦ про вибухи і про пожежу від адміністрації об'єкта. До місця події ми направили 10 одиниць пожежної та спеціальної техніки, 69 чоловік особового складу. По прибуттю було встановлено, що горять трансформаторні підстанції, два автоматичних об'єму мастила трансформаторного понад 200 метрів кубічних. Це серйозна загроза і ускладнювало нам гасіння пожежі. Через влучання в енергетичні об'єкти нашої області без світла та води лишилось 240 тисяч людей. У Рівнеобленерго кажуть, масштаб пошкоджень від сьогоднішніх обстрілів перевищує наслідки атаки 10 та 12 жовтня. Нині енергетики працюють над тим, аби відновити енергопостачання у всі громади. Якщо у вас вже з'явилося електропостачання, звертаємося до всіх з проханням все ж таки не використовувати енергоємні прилади і перенести час їхнього використання на нічну пору. Але навіть якщо у вас з'явилося світло, то, будь ласка, запасіться водою, підзарядіть свої телефони, гаджети, подбайте про те, щоб у вас були якісь резервні джерела живлення, оскільки
не виключаємо можливості введення графіків обмеження електропостачання у вечірню пору. Ворог підступно та нечесно веде війну в Україні. Людей вкотре закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та обов'язково ховатись в укриття. Від самого початку Великої війни усі зрадники та колаборанти почали активно збирати інформацію про наші Збройні Сили. Деякі рівняни, як виявилось, не виняток. За тиждень до ракетного терору нашого міста Служба безпеки України затримала зрадника, який співпрацював із службами РФІ і закликав їх пускати ракети на нашу область. Він передавав ворогу інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів сил оборони на території Рівненщини. У наступному матеріалі ви дізнаєтесь, ким виявився зрадник та що тепер йому загрожує. Збирав інформацію про розташування об'єктів критичної інфраструктури у Рівному, а також закликав ворога нанести ракетний удар по місту. Співробітники управління Служби безпеки України затримали ворожого агента під час чергової спроби передати розвіддані Росії. Окрім об'єктів критичної інфраструктури у Рівному та області, 63-річний рівнянин, який десятки років проживав у нашому місті, розповсюджував інформацію про місця дислокації підрозділів ЗСУ та сил територіальної оборони, які могли бути використані ворогом для нанесення ударів. Після початку повномасштабного вторгнення місцевий мешканець створив власний телеграм-канал, на якому оприлюднював дописи із підтримкою рашистських загарбників та глорифікував їхніх учасників. Свої прокремлівські погляди зловмисник також неодноразово висловлював серед оточуючих. Таким чином він намагався знайти однодумця для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Встановлено, що для збору інформації зловмисник також здійснював візуальне спостереження за об'єктами, а потім передавав їх через власний телеграм-канал ворогу. У своєму телеграм-каналі зловмисник підбурював ворога на злочини проти нашої держави та радів ракетним обстрілам, які завдавали росіяни. Окрім цього, він закликав їх знищувати мости та залізничні сполучення у різних містах України. Зрадник вів постійне спостереження і за військовими у Рівному. Спостерігається активізація української армії, військовослужбовці всюди. Ризикну припустити, що заметушилися вони у зв'язку з оголошеною раніше мобілізацією на території РФ. Місто Рівне, вулиця, все це міста, де абсолютно не соромлячись дислокуються українські військовослужбовці, як завжди прикриваються цивільним населенням. Як я раніше і казав, це не лікується. І після цього київський режим буде запевняти, що Росія б'є по цивільних об'єктах. Спецоперацію з викриття ворожого агента проводили співробітники Служби безпеки України Рівненської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Під час обшуків у квартирі зрадника правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами за шифрованого листування та незареєстровані боєприпаси до вогнепальної зброї. За місцем свого проживання він також без передбаченого дозволу зберігав боєприпаси. У ході санкціонованого обшуку вдома у рівнянина вилучили набої та засоби зв'язку, які він використовував у своїй протиправній діяльності. Чоловіка затримано в порядку статті 208 КПК України і Рівненським міським судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без права внесення застави. Досудове розслідування проводить управління СБУ в Рівненській області. За поширення інформації про переміщення рух або розташування Збройних сил України, незаконне поводження зі зброєю та виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України, зловмиснику загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією майна. 3 роки позбавлення волі за смертельне ДТП у Рівненському районі. Автопригода сталася 3 березня 2021 року на трасі Київ-Чоп поблизу села Грушвиця. 33-річний житель міста Суми водій Hyundai Elantra перевищив допустиму швидкість, не впорався із керуванням і на звуженні автодороги виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із Peugeot-партнер. Внаслідок ДТП загинув пасажир першого транспортного засобу, 37-річний житель Сумщини. І ще один 48-річний житель Чернігівщини та водій цього ж авто отримали тяжкі тілесні ушкодження, а кермувальник Peugeot – тілесні ушкодження середньої тяжкості.
Свою вину 33-річний житель Сум визнав та активно сприяв слідству, що стало пом'якшуючою обставиною. За результатами експертиз відібраних біологічних зразків, обидва водії були тверезі. Матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом на розгляд суду слідчий управління скерував у листопаді минулого року. Днями суд виніс вирок – 3 роки позбавлення волі. Втім, він іще не набрав законної сили, тож сторона захисту може подати апеляцію. Поцупила у подруги банківську карту та пішла за покупками. На Сарненщині поліцейські місцевої громади затримав місцеву жительку за крадіжку. Жінка поцупила у знайомої банківську карту, із якої у подальшому зникло 2000 гривень. До правоохоронців з повідомленням про зниклу банківську карту звернулася 64-річна місцева жителька. У результаті проведених розшукових заходів правоохоронець оперативно встановив, що до злочину може бути причетна 40-річна односельчанка потерпілої. Поліцейський з'ясував, що банківську картку жінка поцупила з будинку знайомої іще 20 жовтня. І того ж дня розрахувалася нею у місцевому магазині, придбавши продукти та спиртне на 2000 гривень. За фактом таємного викрадення чужого майна, вчиненого в умовах воєнного стану, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Поліцейські також перевіряють зловмисницю на причетність до інших аналогічних злочинів. Заскоєний жительці села Висоцьк може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі. Місяць за ґратами, бо не дотримався заборони наближатись до дружини. Прокурори з Долбунівської окружної прокуратури довели у суді вину 35-річного чоловіка, якого обвинувачували у невиконанні обмежувального припису та незаконного проникнення до житла. Зокрема, доведено, що у червні цього року за вчинення домашнього насильства над колишньою дружиною, з якою у нього є спільні діти, суд своїм рішенням видав жителю з Долбунівщини обмежувальний припис, згідно з яким чоловікові заборонено наближатись до потерпілої. Проте чоловік вирішив, що не все сказав своїй колишній і вже у серпні цього року порушив заборону. Прокурорами з Долбунівської окружної прокуратури у суді доведено вину 35-річного чоловіка, якого обвинувачували в порушенні обмежувального припису, а також незаконному проникненні до житла. Зокрема, прокурорами доведено, що у червні цього року чоловікові суд своїм обмежувальним приписом заборонив наближатися до своєї колишньої вже дружини через домашнє насильство. Чоловік порушив цей обмежувальний припис і вже в серпні вчергове з'явився до своєї колишньої дружини для з'ясування стосунків. Таким чином він не лише порушив припис суду, але й і незаконно проник на територію домоволодіння, де проживає його колишня дружина. Суд пристав на доводи прокурора, визнав чоловіка винним і призначив йому покарання у вигляді штрафу та арешту строком на 1 місяць. Замовили авто та позбулися майже 1 мільйон гривень. Рівненська компанія з пригону авто за кордону, яку підозрюють у шахрайстві, знову за своє. Скориставшись її послугами, жителька столиці перерахувала повну оплату в сумі 245 тисяч гривень на авто Ford Focus. Втім, ані грошей, ані транспортного засобу так і не отримала. Жертвами шахраїв стали і жителі з Долбунова та Луцька. В сумі їх обох обдурили на 600 тисяч гривень. Поліцейські звертаються до громадян. Перед тим, як скористатися послугами певного суб'єкта господарювання, перевірте передусім їхні дані з єдиного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. А також зважайте на відгуки клієнтів, розміщених на різних інтернет-платформах. А під час укладання договору уважно читайте його умови. Будьте обачні та бережіть заощадження. Погостювали та поїхали на викраденому авто. На Дубенщині судитимуть жителя Рівненського району за викрадення мікроавтобуса. 27 вересня правоохоронців повідомили про крадіжку автомобіля Volkswagen T2. Подія сталася близько 23-ї години в селі Княгинин на Дубенщині. Мікроавтобус копи помітили вже на Здолбунівщині, поблизу села Мізоч. Та правопорушники зупинятись наміру не мали. Внаслідку врізалися в бетонні блоки і злетіли в кювет. Викрадачами виявились жителі села Білашів колишнього Здолбунівського району, які гостювали в селі Княгинин.
Слідчі Дубенського районного відділу поліції закінчили досудове розслідування та за погодженням із прокуратурою скерували до суду матеріали кримінального провадження за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України. 22-річному жителю села Білащів, обвинуваченому у скоєнні злочину, може загрожувати обмеження або позбавлення волі на срок від 3 до 5 років. На Дубенщині нетверезий водій вантажівки намагався відкупитися від відповідальності. 26 жовтня близько 10 ранку під час патрулювання правоохоронці в Радивилові зупинили вантажівку «Рено Мастер» для перевірки наявності технічного контролю. Під час спілкування правоохоронці виявили у карманича явні ознаки алкогольного сп'яніння. Це і підтвердили результати перевірки на драгері. Допустима норма була перевищена у 2 рази. Зловмисник вирішив відкупитись і запропонував поліцейським хабаря. Під час оформлення адмінматеріалів, аби уникнути відповідальності та вирішити питання, правопорушник поклав між сидіннями службового авто 200 доларів. За цим фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України за фактом надання неправомірної вигоди службовій особі. Грошові кошти вилучені. За керування в стані алкогольного сп'яніння поліцейські склали на 39-річного правопорушника адміністративний протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення та постанову за частиною 3 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ліс – справа темна. У Сарненському районі під час обшуків вилучено деревину без відповідних документів. За сприяння прокуратури Рівненщини в Сарненському районі провели ряд обшуків на лісопильнях та пилорамах. В ході слідчих дій виявили та вилучили майже 300 колод кругляка, близько 2000 дощок та більше 20 кубометрів деревини. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом незаконної порубки лісу. Було виявлено транспортні засоби та обладнання, які використовувалися для незаконної діяльності. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно, а також вживаються всі необхідні заходи для встановлення походження деревини та встановлення місць незаконних рубок дерев. Досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні проводиться слідчими слідчого управління ГУНП в Рівненській області за оперативного супроводу працівників управління стратегічних розслідувань в Рівненській області. У Рівному під колеса авто потрапив малолітній на самокаті. Близько 2 години дня 27 жовтня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Яворницького в обласному центрі. Поліцейські з'ясували, що водій автомобіля Toyota Camry, 58-річний рівнянин, на проїзній частині допустив наїзд на 11-річну дитину. Малолітнього потерпілого із попереднім діагнозом перелом ноги доставили до лікарні. Кермувальник легковика, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. Усі обставини автопригоди будуть встановлювати слідчі Рівненського районного управління поліції у рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Розпивали спиртні напої вночі на кладовищі, а потім світлини біля пам'ятників померлих опублікували у соцмережах. У Вараській громаді здійнявся чималий галас через сторінку в мережі Інстаграм неповнолітньої дівчини, яка, на думку людей, осквернила пам'ять померлих. Ми відшукали неповнолітню. Про те, що ще робили молоді люди на кладовищі та що тепер їм загрожує за таку поведінку, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі. З цигарками, алкоголем на кладовищі. Шквал обурення охопив вараж від світлин неповнолітніх мешканців міста. На фото знаходяться молоді люди, ймовірно, на підпитку, які сидять поблизу пам'ятників померлих. Одразу після їх оприлюднення на молодих людей обвалився гнів місцевих. На думку жителів Вараша, така поведінка є аморальною та неприпустимою. А я дивувалась, коли сусід п'яний йшов підкурювати до лампадки на цвинтарі. По її профілю в Інстаграмі мені здається, що вона ще й приймає. Вже страшно, що стане нормальним для вас у майбутньому, якщо ви це вважаєте в межах адекватності. Ну тоді кожен так може зробити і спихнути на те, що в кожного є помилка. А рідні тих могил теж будуть казати, що в кожного є помилка. Яка різниця, яке це кладовище? Це не міняє той факт, що там поховані люди, які були комусь близькі. Після того, як у Вараші ця історія набула чималого розголосу, неповнолітніми порушниками зацікавилась ювенальна превенція. Це неповнолітні особи, хлопець та дівчина 16-річного віку.
жителі міста Вараж, от, і які 25 жовтня, гуляючи по місту Вараж, придбали алкогольні напії, вжили його, от, а тоді пішли фотографуватися. Пішли вони на кладовище, от, там покурили сигарету, в ході чого пофотографувалися, і дані фотознімки дівчина виложила у себе в інстаграм-сторінці. Ми відшукали дівчину, яка зображена на світлинах. Неповнолітня нам повідомила, що не хотіла нікого образити і не думала, що ці світлини викличуть таку хвилю негативу у суспільства. Ця ситуація не має ніякої ваги для суспільства. Наразі у нас всіх є проблеми побільше. Може, в очах когось це правда жахливо – робити і виставляти такі фотографії. Але я людина творча і не хотіла нікого образити ними. Це моє особисте життя і мій акаунт на 70 людей. Психологи таку поведінку молодих людей розцінюють як нормальну для віку 16 років. Більше їх дивує реакція саме суспільства. Це може бути просто потреба, да, отримати відповідь на своє якесь питання. Питання до світу. Воно може бути не конкретне до когось, але воно може бути питання до світу. Де я? Звідки я? Що буде далі? І тому такі сакральні місця, як кладовище, да, навіть смітник, це теж сакральне місце свого роду. От воно і привертає увагу таких молодих особистостей, як ця дівчина. Після розмови із неповнолітніми порушниками правоохоронці обслідували місцевість. За їх висновком, молоді люди нічого не пошкодили. Нічого не було пошкоджено, ніяких актів наруги вони не зчинювали, не пошкоджували ні самі могилки, ні обеліски чи пам'ятники. Такого скоєно нічого не було. Дана подія відбувалася близько 20-ї години вечора, тобто комендантські години порушено не було. Так як ці особи вже досягли віку, з якого наступає адміністративна відповідальність, вирішується питання про притягнення їх, самих дітей до відповідальності, батьків їхніх, і там, де вони придбали алкоголь, продавець. Нині тривають слідчі дії. Усіх винних буде притягнуто до відповідальності. Малолітня вбивця тварин. На Рівненщині 12-річна дівчинка жорстоко поводиться з безпритульними котами та вбиває їх, знімаючи це на камеру. Про це повідомили на фейсбук-сторінці організації U-Animals. Про знущання їм стало відомо з публікацій у соцмережах та звернень небайдужих громадян. Відео цих жахіть вона розповсюджувала у своєму телеграм-каналі, який після розголосу її жорстоких дій в соцмережах видалила. У своїх публікаціях у соцмережах дівчинка описує свій намір і бажання вбити кота. Цитую: «Я людина, яка хоче вбити кота. Останнім часом у мене думки тільки як вбити кота та сховати його тіло. Я ні про що не можу думати, тільки про це. Я не можу відволіктись навіть на уроки. Я думаю тільки про це». Після широкого розголосу у суспільстві та заяви від представниці громадської організації зоозахисників, дівчинку та її батьки все ж покарають. До Головного управління Національної поліції в Рівненській області надійшла заява від представниці громадської організації зоозахисників щодо жорстокого поводження із тваринами малолітньою жителькою Рівненського району. За результатами проведеної перевірки, ювенальні поліцейські попередньо з'ясували, що 12-річна школярка, жителька Рівненського району, створила в одному із месенджерів спільноту. У подальшому малолітня відзняла два відео про своє жорстоке поводження із котами, а також розповсюдила фото в інших соцмережах. Поліцейські вилучили мобільний телефон дитини. У рамках кримінального провадження встановлюються усі обставини, зокрема й імовірні інші учасники, причетні до скоєного злочину. Відомо, що сім'я благополучна, а малолітня характеризується лише позитивно. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України, поліцейські встановлюють усі обставини події. Приділяйте більше часу своїм дітям, цікавтеся їхнім дозвіллям. Бережіть себе та рідних, і тоді ми з вами обов'язково побачимось за тиждень у програмі «Чергова частина». Бувайте!